це винесе? Подарунок вам несу. Не треба, я хочу вам дати подарунок. А я вам, та й ми обміняємось подарунками. Будь-яка допомога нашим хлопцям туди на передову, вона є важливою. Вам скажу, а я що робила? Брала, і за мене підвезе син, та я йду на цю, як воно, на пошту. А там коробочки. Та я приходжу, та й ту, здовж. Скільки маю? По 10 рублів, по 20 рублів, там і порозкладаю. Внук, він сказав, що бабко, я вам віддаю цю машину, як хочете, продавайте, але б я вам посовітував би, щоб ви за пенсію проживете, якщо то я вам вишлю там, віддайте її, зараз війна на війну, солдатам віддайте. О, а я кажу, я куди, як, що, а він каже, до дяді Колі біжи, дядьо Коля допоможе. І все. Він каже, віддайте і нехай. А чого він уже 6 років там. Бабушка Галя, я вам щиро дякую за такий подарунок, бо дійсно в нас хлопці майже щодня питають. Нема коліс, треба їздити. Я її цього, там у мене і колесо там лежить. Я її витирала, бачите, повитирала і повитріпувала оці... Килимки? Да, повитріпувала, бо ж там пильче, що понакладала. Я собі забути мала. Ну думаю, і добре. Наші хлопці зараз приведуть до порядку, до тями. І ми передамо якраз у 95-ту бригаду, бо хлопці якраз був запит. І молюсь Богу, і кажу, Господи, щоб наших солдатів пулі щоб минали, щоб ніхто не страдав. І щоб ця машина поїхала, і щоб... Мир зробився, щоб ця Росія розпалась чи десь ділась, молюсь Богу, щоб вона відчепилась від цієї України. Хоч і не пікап, і не позашляховик, але й такі автомобілі потрібні, тому що хлопцям десь покласти свою амуніцію, покласти речі і швидко переміститися з одного місця на інше, на собі багато не понесеш, то вони раді і таким машинам, що можна хоч скласти щось своє, якісь продукти покласти і переїхати з місця на місце. То я вам щиро дякую за те, що розумієте. І отакі от. Ну, це великий подарунок, як для вас, бо люди вашого віку, ну, багато грошей не мають, але від душі.